До 67-ї річниці створення Української повстанської армії молодь влаштує парад і реконструкцію бою. У неділю о 12-й годині почнеться марш слави. В одностроях молоді хлопці пройдуть від площі Митної через площу Ринок до оперного театру. А далі у парку Горіховий гай на вулиці Володимира Великого відтворять бій. Сотня учасників – це представники не лише львівських клубів історичної реконструкції, а й Хмельницького, Кривого Рогу, Маріуполя та Дніпродзержинська. Хлопці поділяться на два табори – німецький підрозділ та загін УПА – і відтворять збройну сутичку, яка сталася у 43-му році. Для старшого покоління ми хочемо підтвердити, коли вони побачать нас в цих одностроях, озброєних, що їхня боротьба має продовження і що молодь готова в потрібну хвилину робити те, боротися так, як боролися вони. Костюми повністю відповідають оригіналам. Половина із них автентичні, ще із тих часів.